Якщо мир чи війна, і у цій частині нашої програми ми говоримо про бізнес та на те, на що йому варто очікувати у новому році з огляду на бюджет і ті законопроекти, які ухвалює Верховна Рада. Ну, я був змушений обірвати на слові пані Тетяну, тому давайте договоріть, будь ласка. Дякую, пане Романе. Повторюсь. Протести підприємців є наслідком ухвалених в 2019 році законів про касові апарати. Слід сказати, що ці закони були ухвалені надто швидко, містять величезну кількість помилок і норм, які створюють можливість для різного тлумачення і для тиску на спрощену систему. Півтора роки не комунікували. З усіх ефірів влада говорила, що ці закони начебто спрямовані на те, щоб унеможливити використання спрощеної системи великими торгівельними мережами. Але якщо прочитати ці закони, то там немає жодної норми, яка би запобігала дробленню великих підприємств на там 10 чи 20 ФОПів. Жодної норми про це немає. Це стандартна практика у світі. Коли ти торгуєш під одним брендом в одному магазині, по одній франшизі, то податковий орган може визнати обороти цих всіх підприємців одними оборотами одного суб'єкта господарювання і оподаткувати. Але там цієї норми немає. Далі, коли ми чуємо від влади такі закиди про те, що ФОПи мають платити податки і так далі, то треба повернутися назад і подумати, що ФОПи – це не про податки. Податки тут вторинні, це про зайнятість. Тому що інакше цим би всім людям держава вимушена би була або сплачувати по безробіттю різні субсидії і дотації, або надати робочі місця, а ми бачимо, що держава їх надати не може. Якщо ми говоримо про те, що вони вимагають зараз, через те, що їх півтора роки не чули, водили козу, створювали якісь робочі групи при уряді, при ще комусь, при адміністрації президента, в результаті це все завершилось пшиком і нічим. Внаслідок протестів застосування касових апаратів для другої і третьої груп відстрочили на один рік, але тепер підприємці вже це не влаштовує, вони тепер хочуть їхнього суцільного скасування. Вони вже зрозуміли, що влада слаба, влада обіцяє, не виконує, влада йде на поступки, і вони намагаються далі піти відстояти свої права. І саме головне, вони вже об'єдналися. Абсолютно вірно. І тепер дивіться, що відбувалося з євробляхерами. Були протести, пішли на якісь поступки. Один раз, другий раз. Тепер те саме з ФОПами. А все питання полягало в тому, що ті закони треба було ухвалювати не поспіхом, а в діалозі пояснювати, що це жодним чином не вплине на спрощену систему, що їм не треба буде мати прихідні документи на прихід товару, що їм не треба буде бухгалтер, що їм не треба буде проводити якийсь там облік цих товарів. І поступово, поетапно, рок за роком, скасувати всі штрафи, крім одного штрафу за невидачу чеку. Хай би так працювали 2, 3, 5 років, щоб податкова не штрафувала їх взагалі, щоб вчилися прививати культуру, роз'яснювати. Це все не було зроблено. І саме тому сьогодні люди, які стоять на Майдані, ще внаслідок тиску поліції, вони вже повністю перестали чути будь-які аргументи. Вони вимагають лише одного – скасувати. І влада, ну, фактично, загралася. І тепер дуже складно виходити з цієї ситуації. Пане Ярославе, чи можливо повністю піти на поступки ФОПівцям, почути їх? Тому що в них з кожним днем зростають вимоги, і зараз вже це вимогою стосується вже локдауну, так, те, що з касовими апаратами взагалі не пов'язано. Ваша позиція. Одна добра новина і три погані. Добре. Я був якраз автором закону, який був прийнятий, і дякую всім колегам, що підтримали, 319 голосів, про відтермінування і відміну цих штрафів. Тобто ми хоча б проблему відклали на рік, щоб нормально напрацювати. Погана новина, перша. А пан Роберт, якщо я правильно почув, був і є ФОПом другої групи. От я вам пояснюю, коли проголосували цей бюджет, це означає, що з 1 січня ФОП другої групи, в тому числі і пан Роберт, заплатить в місяць 474 гривні більше кожного місяця податків, незалежно від того, працює він чи ні. Ну, це вплив от якраз прийняття бюджету. Погана новина друга. Це те, що справді буде локдаун. І була пропозиція нашого комітету, якраз податкової поліції, податкової політики. І вона була підтримана всіма фракціями, і слугами народу, Батьківщини, і ОПЗЖ. Окрім одної, Європейської солідарності. Заблокували, тому що хотіли там свої речі вставити. Пропозиція була проста. На цей місяць, коли люди не працюють, щоб вони не платили єдиний соціальний внесок. Це, поясню, для кожного ФОПа це більше, ніж 1100 гривень економії в місяць. Заблокували Європейська солідарність, не змогли ми це встигнути провести. І погана новина номер три.
Найгірше. Наскільки я почув сьогодні з новин, президент взяв під особистий контроль проблему з ФОПами. За досвідом останніх років, коли президент щось бере під особистий контроль, ця проблема точно вирішена не буде. Тому я боюся, що ми знову через там декілька місяців, півроку, рік сядемо і будемо вашу думку вирішувати це в Верховній Раді. Якраз добре, що ви бажаєте доєднатися. Послухайте питання. Ви як представник уряду наразі, тому питання до вас таке, чи є у Кабміну якийсь конкретний план, як врегулювати цю ситуацію з ФОПами? Ну, по-перше, уряд так само був залучений в роботу над законопроектом, про який говорив Ярослав, який був схвалений. Плюс до того, дивіться, у нас є три проблеми, які от зараз цією картинкою. Перша проблема пов'язана з РРО. Вона має раціональне рішення, про це говорив Ярослав. Друга проблема – це проблема локдауну. Вона теж має раціональне рішення, тому що на локдаун в нас є чіткий, гарний підхід. Люди або працюють, або не працюють і мають право зараз, ще до 31 грудня, через дію, отримати 8 тисяч на ці два тижні, поки буде локдаун. 8 тисяч на два тижні, це було б достатньо там, і мені, для того, щоб прогодувати сім'ю на 5 людей. Так і кожному ФОПу достатньо буде. На ці два тижні, ми не говоримо про решту програм, які існують. І є третя проблема. Проблема політизації цього всього, це про те, що говорила Тетяна. І оцю третю проблему намагається, власне, зняти той діалог, який започаткував президент. Сьогодні відбулася ця дискусія, виговорився пан там Доротич, в якій є претензії, як їх структурувати, ще щось. Тобто залучені обласні держадміністрації. Тобто, насправді, діалог десь нормалізується. Тому, в принципі, це справді ситуація для демократичного суспільства нормальна. Тобто нічого екстраординарного немає. І рішення по всіх цих трьох складових раціональні є і частково вже навіть реалізовані. Пане Тарасе, от ви заговорили про 8 тисяч. Подивилася вчора останні цифри, скільки підприємців подалися. 134 тисячі і то. 223 тисячі на сьогодні. На сьогодні додалося. Але це 15-20% від загальної кількості підприємців в Україні, 1 800 000. Ми розраховували, що з підприємцями і найманими особами, які сплачують все, максимальна кількість людей, які можуть звернутися, це 1 700 000. Це максимальна. Це якщо всі без винятку звернуться. Але програма «Дія» лягла в перший ні, же день. Ну, тим не менш, за тиждень 223 тисячі – це досить великий фідбек. До 31 грудня можна подаватися. Тобто фактично є 10 зайвим днів, протягом яких можна зареєструватися для отримання цієї допомоги. Тому я думаю, що на 31 грудня сума буде, кількість людей, які будуть зареєструються, буде близька до цього 1 700 000. Дякуємо, Микола Скорик. І далі по черзі, тільки коротко, короткий блок. Мені дуже сподобалася фраза пана Качки про те, що це нормальна демократична процедура. От мені б хотілося дізнатися у всіх, у пана Качки в тому числі, по чим відрізняються кадри листопада 2013 року від, скажімо, грудня 2020 року, коли тоді Беркут, а зараз спецпризначенці поліції розганяли майдан фопівців. Тоді ці події назвали початком Революції Гідності, вони стали так званим спусковим гачком для того, що все, що відбувалося з нашою країною, починаючи з кінця 13-го, початку 14-го року. А зараз це говориться про те, що це нормальний демократичний процес. Когда ФОПов травят слезоточивым газом, когда действительно выбивают женщинам глаза, и Интер, как очень интеллигентный канал, не показал таких самых ярких кадров в этом видео, я, как народный депутат, обратился к руководству правоохранительных органов, чтобы они мне разъяснили, чем отличаются и в чем отличие событий, там, получается, это ноябрь 2013 года от декабря 2020, в чем отличие, когда были правы правоохранители, тогда или сейчас. Если вы говорите в отношении того, что начать диалог с ФОПами, я уже читал, вот, когда ехал на эфир в интернете, отзывы Доротича о том, что происходило на этой встрече. Ему сказали, что нарабатываются какие-то варианты, никаких реальных вариантов ему не предложили. И диалога как такового нету. Позиция нашей фракции, она состоит в следующем. Мы считаем, что в ситуации с пандемией, в ситуации колоссальной безработицы, Татьяна абсолютно права, это не про податки, это про занятость населения.
эти люди кормят свои семьи, кормят своих близких, они ответственны за огромное количество людей. Этих людей силой полиция просто пыталась уничтожать. Сейчас, поняв, что это так не происходит, все ж таки мы у відносно демократичній країні, пан Качка відносно прав, действительно начата какая-то иллюзия диалога. Непонятно, в чем этот диалог будет заключаться, на какие уступки согласно. Кроме того, что вот этот законопроект, который мы все поддержали, понимая, и большинство из нас понимает, что это не то, что хотят ФОПы, не то, что нужно, просто чтобы снять на какое-то время напряжение, но все прекрасно понимали, что это напряжение, люди понимают, что очень быстро, время течет очень быстро. И 1 января 2022 года придет буквально послезавтра. И лег, встал Новый год. Для людей ничего не поменялось. Мы обязаны эту проблему решить в ситуации, когда на сегодняшний день государство не может решать элементарные проблемы, в ситуации, когда государство самоустранилось от многих социальных вопросов, таким образом давить на ФОПов, это просто преступно. Еще раз повторюсь, я буду ждать от правоохранителя ответа, чем отличается декабрь 20-го от ноября 13-го. На вашу думку, шановні гості, можливо, так, хтось бажає, чи довго буде тривати цей протест, і чи зможуть підприємці відстояти, ну, власне, ті вимоги, заради яких вони виходять і стоять, як ми бачимо? Давайте слово тим, хто ще не висловлювався в першу чергу, мало часу. ФОПів, про вимоги ФОПів, жодна з цих вимог, ніхто ж не сказав остаточне ні та, цим вимогам. По просто не цих, зараз. Ніколи ніхто не казав там остаточно ні, ні в жодному разі. Діалог по РРО, тобто крім проблем, які були об'єктивні, і знову ж таки, тут з Ярославом можна довго вести цю дискусію, у нас є багато речей, але так само були позитиви, тобто частина запустилася, ті самі електронні чеки пішли, і частина ФОПів нормально перейшла на ці електронні РРО, і запрацював вже цілий сегмент ринку. Тобто в нас, знову ж таки, крім людей, які відверто до кінця готові опонувати ці ідеї, вони все одно там десь залишаться, на 100% ми їх не програємо. Але є так само величезне частина ФОПів, які спокійно перейшли, і для них це не була проблема. Тому питання в тому, що одна-дві ітерації, ця система буде налагоджена, як і будь-яка складна система, яка в Україні... Почули вас, Леся Заборона, що не говорила. Знаєте, це є надзвичайно комплексне питання, і тут кілька разів от розділю його буквально на кілька складових. Прозвучало, що ФОПи – це не про податки, а про самозайнятість. Абсолютно погоджусь. Але хочу зауважити, що саме ФОПи маленькі, дійсно, які працюють, вони і сплачують податки. Вони є найбільш дисципліновані. Тобто політизація відбувається трошечки вже не з тими ФОПами, які є справжні. Це перше. Другий момент, який би хотіла зауважити. Влада не слабка. Влада на сьогоднішній день продемонструвала готовність чути суспільство. І те, що ми відтермінували запровадження безпосередньо цього закону, свідчить про те, що ми розуміємо, і я абсолютно розділяю цю точку зору, що на сьогодні якраз ФОПи потребують найбільшої підтримки, тому що вони дійсно відповідальні за свої родини. Пан Тарас зазначив про певні ініціативи. Ми буквально на цьому тижні, прошу вибачення, підтримали на бюджетному комітеті виділення коштів саме для осіб, які є фізичні особи-підприємці. Це ці 8 тисяч, про які зазначались, це сплата ЄСВ, і це, знову ж таки, виплата для найманих працівників, яких буде скорочений робочий день. Тобто їх, можливо, недостатньо, але ми повертаємося обличчя, і я вважаю, що якраз ми маємо відповідально займати позицію по відношенню до цих людей. Пане Тарасе, дуже мало часу, Вадим Івченко. Тому на два тижні локдауну так організовано, зараз Польща закрилася на локдаун сьогодні, теж на три тижні, фактично на той самий період, який ми йдемо. Ми сьогодні вже в тому локдауні є, і ми готуємось дати людям допомогу на період локдауну. Все решта дискусії про підтримку бізнесу, це все додатково. Те, що зараз говориться про ці 8 тисяч, це допомога на січень місяць 2021 року. Два тижні тут, абсолютно. Все решта – це інші дискусії про підтримку довгострокову, це набагато інша тематика. Давайте про інші дискусії пізніше. Пане Вадиме, я вже друге скликання депутати, я не пам'ятаю ще такої ситуації, коли Рада не чує асоціації або там профспілки, коли комітет
не спілкуються з відповідними профільними асоціаціями. Коли комітет не хоче проводити законопроекти, і керівник його відмовляється просто проводити законопроекти, які йдуть на користь людей. Я скажу, це не ви зробили, і не слуги народу зробили те, що проголосували в залі. Це дотиснули ФОПи. Я з першого дня з ними спілкуюся. Вони з першого дня говорили про відповідні законопроекти. Чому вони про ці законопроекти казали? Тому що вони були напрацьовані з ними. Вони повністю погоджуються з усіма тими нормами 3983-1, 3983-2, до речі, де я співавтор, 3993, 3993, де я теж є співавтор. Ми з ними погодили. І що відбулось далі? Далі ці законопроекти «Слуги народу» вирішили не ставити в порядок денний, просто їх кинувши. Пообіцяли і не поставили. Пам'ятаєте це голосування? Друге, коли ми дотискали, і вже був наш, скажімо так, виконуючий обов'язки голови Верховної Ради, пані Олена Кондратюк, дотиснули, щоб поставити, і знову не поставили. А потім, коли поставили, провалили. Ці ФОПи, які зараз стоять на Майдані, вони не вірять жодному депутату, жодної фракції. Тому що останній законопроект вони просили не голосувати. Той законопроект, який просто дає їм певну віддишку, але не дає можливості сказати, що мільйон вони, по-перше, групі залишили. Це фактично після 3000 гривень ти маєш вже ставити касовий апарат і так далі. Вони просили до 2 мільйонів. І багато-багато речей, які депутати, особливо депутати, які не хочуть за це голосувати, а це «Слуги народу», вони не чують. І я вам скажу більше. Вже 152 підписи є щодо відповідних законів. Голова Верховної Ради зобов'язаний виконати вимогу цих депутатів і скликати позачергову сесію. Я думаю, я знаю, що тут більшість депутатів підписала. Я думаю, що таке воно буде скликано. І от тоді ми побачимо, наскільки «Слуги народу» або знову кинуть, або проголосують. І наостанок скажу одну таку річ. Політизація прийшла вже після. Запустили цю політизацію ті люди, які не хотіли голосувати в залі Верховної Ради. Почув вас, дякую. Пане Андрію, хвилина залишилася до кінця ефіру. Я хочу обратитися к українцям і сказати, що 7 років у нас при власті знаходяться псевдореформатори і демагоги. Ми зараз слухаємо демагогію від чиновника вищої категорії. Тобто нам розказують опять, буде такий же обман, щоб люди розуміли, простим язиком скажу. Буде такий же обман, як з повищенням зарплати врачам, которую мы увидели на протяжении 9 месяцев, как с ковидным фондом, который мы закатали половину в асфальт. То же самое будет с ФОПами. Сейчас говорят про отсрочку. Чего же касается этой отсрочки? Почему ФОПы стоят? Если ты ФОП и ты превысил 1 миллион гривен прибыли, ты должен поставить кассовый аппарат. А кассовый аппарат стоит сколько? Вот первый замминистра экономики. Пускай, сколько стоит кассовый аппарат? В тому то й проблема. Розумієте, ви відразу апріорі маніпулюєте і створюєте, змушуєте людей потім виходити і битися головою об раніт, тому що ви їх обманули. Нічого не коштує. Не купити, не осужуєте. Не кричіть. Ви говорите неправду. Дайте договорити. Ні, так говорите. Я зараз не перебивав. Ні, тому що ви нічого не коштуєте. 30 секунд. Касові апарати є різні. Є, які стоять 8-12 тисяч. Електронний апарат. Скільки стоїть обслуговування, скажіть? Нуль коштує обслуговування. Нуль коштує обслуговування. То, що ви сказали. Ви подумали за бухгалтерів, їх потрібно найняти. Там не треба бухгалтерів. Ви хоч раз здавали звіт. Пане Тарасе, наш ефір закінчився. Пане Тарасе, я вам дякую. Все, шановні гості, наш ефір закінчився. Програма закінчується. Дякуємо всім за жваву дискусію. Я сподіваюся, нашим глядачам було цікаво. Побачимось вже у наступному році. Оригінальний сьогодні підсумок нашої дискусії, але я сподіваюся, що ми з вами побачимося в новому році, будемо обговорювати важливі теми. І я бажаю нашим глядачам здоров'я передусім і до зустрічі на телеканалі у січні.